А ми ж ще вирішив трошки познімати пікет. Трохи так. На хвилинку, на дві. Механізму. Які цілики можуть діяти. Минулого тижня в четвер я беру участь в програмі на телеканалі «Рада». Можливо, хто бачив, можливо, не бачив, неважливо. Суть розмови. До комуніста, який сидить в студії, він жаліється все. Як же ж так, довелося, що приходять 15 хлопців, маска, купити які добрі обличчя. І дивлячись на те, що всі вчора, хто обличчя, хто обличчя, хто обличчя, хто обличчя, Алло, ти де? Я тут у вас вийшов з калітки. Ну я з калітки вийшов, ти де? А, ти вже туди на базу поїхала? Ну, а, ти вже поїхала? А, ну зрозуміло, ну добре, я їду туди. Давай.